Третій етап розведення сил відбувся на Донбасі в околицях Богданівки і Петрівського. Нагадаю, українська сторона ще вчора планувала почати процес, та зробити цього не вдалося через неготовність бойовиків. Сьогодні ж опівдні відведення військ таки розпочалося. Як то було, бачив Ігор Левинок. Запуском білих сигнальних ракет обидві сторони підтверджують, що готові до початку розведення сил. Волк, я Ангел, стежка 111, стежка 111, прийняв. За кілька хвилин починається практичний етап відведення техніки та особового складу на лінію розмежування. З українського боку мають відвести 42 військовослужбовців, 3 бойові броньовані машини та 48 одиниць стрілецької зброї. Сили ООС відходять на 1 кілометр і займають нові позиції. Дякувати Богу і природі, що дощу не було, не було слякоті, і зима ще до нас не прийшла, тому все підготовлено було завчасно, окопи, бліндажі, місця для відпочинку. Місця для приготування і вживання, приймання їжі. За процесом відведення пильнують спостерігачі ОБСЄ. Розведення особового складу та озброєння відбуватиметься протягом 3 днів. Потім тут мають знешкодити мінно-вибухові загородження та демонтувати укріплення. Ділянка номер 3 дещо легша у цьому плані, адже вона не зачіпає населених пунктів. Богданівка, що знаходиться під контролем українських військ, перебуває поза межами ділянки. До речі, там проживає 7 цивільних осіб. Петрівське знаходиться під контролем окупаційних військ і також поза межами ділянки. На 29-ту добу українська сторона має повідомити про виконання усіх заходів. І вже наступного дня представники ОБСЄ зобов'язані це засвідчити. Процес розведення має відбуватися дзеркально з обох сторін. В разі, коли противник буде порушувати і взяти на себе зобов'язання, то ми в короткі терміни передбачаємо знову ж таки заняття тих позицій, звідки ми відійшли. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Данило Оніпко, Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер».